З відомими про невідоме. Говоримо нині у темі дня і розвивати її будемо у напрямку добровольчому. Знайомтесь із ким? З Анастасією Приходько, Анатолієм Пашиніним та Андрієм Гергетом, більш відомим за позивним «Червень». Андрій Марадона, я перепрошую. Ми перепрошуємо, Андрій Гергет не зміг приїхати сьогодні, приносить свої вибачення, але... Дякую за уточнення, ми ж особисто не знайомі, а за фото ви чомусь схожі. Дякую. Отже, вітаю вас, шановні, в нашій студії. Шановні глядачі, одразу зауважу, це не весь добровольчий десант, який сьогодні на Хмельниччині, з якою місією, сподіваємось, почуємо. І, пане Андрію, а ви ж представляєте так само 8-й окремий батальйон «Арата»? Так, я заступник командира батальйону, якраз заступник Андрія Гергерта, 2 червня. Зрозуміло. Тож з вас і почнемо. Одразу запитаю, от що покликало із сектору М, з-під Маріуполя, де дислокується батальйон, от сюди на Хмельниччину? Ну, нас запросили на запрошення наших друзів, Валентини Андріївни і її команди. Ми завжди раді приїхати на вашу землю. Хмельниччина – це одне з таких стовпів оборони і боротьби на Сході. Завжди нам допомагає, завжди нас підтримують, завжди за нас моляться. І, звичайно, що ми приїхали для того, щоб звернутися до хмельничан, до молоді Хмельницької. Тому що вважаємо, що треба говорити, треба спілкуватися, якраз настав той час. Скажіть, пане Анатолію, ви були в Ярмолинцях, от спілкувалися вже з людьми, так? Найбільше люди все ж таки цікавляться тим, як ви воюєте, чи все ж таки вашим акторством? І те саме пані Анастасія вас запитає. У мене не було багато часу на спілкування з людьми. Взагалі-то вони частіше фотографуються. Очень много раз благодарят. І це завжди приємно. Ну, а если и спрашивают по поводу что-то актерского какого-то там дела, то, скорее всего, я просто проношу это мимо ушей, потому что я уже давно себя не воспринимаю как актер, и за год нашей добровольческой дисциплины как-то я уже воспринимаю себя все-таки больше бойцом 8-го батальона «Арата» Украинской добровольчей армии, чем когда-то бывший артист. В общем, надо, я считаю, трезво смотреть в настоящее, а не жить прошлыми какими-то переживалками, воспоминаниями и прочим, и прочим, и прочим. Это, безусловно, не касается Анастасии, она молодая, и у нее еще все впереди, а мы уже седые старые дядьки. Ми вже як-то все як-то більше в настояще. Ну і от насправді, от вже більше як рік в окопах, вже давно вже поза тою акторською тусовкою, от і без гонорарів. Щоправда, от жодного разу не було якоїсь ностальгічної нотки, не захотілося щось або якийсь елемент повернути з того життя. Одно тільки хотілося повернути, це можливість набрати кредитів на будь-яку суму. И потом смыться бы оттуда с кредитами. Да. Вот я бы тогда считал, что я бы победил, по крайней мере, хоть кусочек банковской системы. А так, конечно, проклятое воспитание мне не позволило набрать этого. Зрозуміло. Анастасія, а ви себе в першу чергу відчуваєте все ж таки заслуженою артисткою чи людиною з активною життєвою позицією? Я відчуваю себе, по-перше, людиною. А всі ці складові, вони приходять в той або інший момент. Тому для мене головне також і співати, тому що це моя професія і це я люблю, а також в мене є хвилювання за своїх людей, які живуть в Україні, за мою землю. І зараз такі події, які зараз відбуваються у нас, війна, звичайно, я повинна і хочу робити все максимально для того, щоб пришвидшити мир на нашій землі. А чому стільки уваги саме добровольчій армії? Я вважаю, що добровольці – це взагалі святі люди, тому що вони добровольно пішли боронити нашу державу, не маючи на руках нічого. Це потім, дякуючи волонтерам і людям небайдужим, які допомагають добровольцям. Тому для мене дуже важливо спілкування саме з такими, бо я вважаю, що добровольці – це найхоробріші чоловіки в будь-якій державі. Понад 300 жителів Хмельниччини служили в Українській добровольчій армії. Це інформація від керівника Хмельницького загону Української добровольчої армії Валентини Базилюк.
А статус бійця-добровольця мають отримати 50 чоловік. Про це повідомив голова комісії з надання статусу бійця-добровольця АТО Валерій Лесков. У нашому ефірі днями. Нагадаємо. Коли ми створювали робочу групу для того, щоб розглянути, відпрацювати ці документи, проєкт рішення для надання регіонального статусу учасника бійця-добровольця, учасника АТО, ми залучили в цю робочу групу добровольців, і ми з ними розмовляли з цих питань, і вони сказали, що десь орієнтовно за їхніми даними в нас в області очікується заяв близько 50 чоловік. Бійців-добровольців. Решта бійці-добровольці перейшли в Збройні Сили, в силові структури, заключили контракти і отримали державний статус учасника бойових дій. От скажіть, будь ласка, чому, попри можливість служити в Збройних Силах, отримувати зарплату, певні пільги, воїни і от ви, панове, зокрема, не приймаєте такі пропозиції від Збройних сил, а залишаєте все ж таки в добровольчій армії, ну і тим самим позбавляючи себе стабільної зарплати, наприклад. Я прошу вас, пане Андрію. Ми мали перед собою, перед очима приклади інших добровольчих батальйонів, які пішли в Збройні сили України, в Національну гвардію. І не дуже такі гарні враження від цих переходів людей, від підписань офіційних контрактів, і цілими підрозділами люди прийшли. І бачимо, як в армії відбувається взагалі, скільки проблем в сучасній нашій армії, скільки радянщини, скільки всяких зайвих рухів. І... А насправді проблем більше, ніж у Збройних силах? Як вважаєте? І ви, і вас запитаю, пане. Я відвечу цифрами, якщо командир дозволить, я відвечу цифрами. Більше половини у ЗСУ потерь, не бойові потери. Це все. Тому я, оскільки я берегу свою шкуру, я люблю жити, тому я не люблю лишній ризик. Поэтому я выбираю людей, которые идут туда сознательно воевать. У них есть видение будущего. Им надо сохранить свои жизни. Не просто свои, но еще и жизни побратимов. Мне очень тяжело на гражданке найти ту же степень внимания и понимания. И в любви, не побоюсь этого слова, которую я находил вот там, в окопах. И тут понятное дело, что... Выбор очевиден за добровольцами. К тому же это же скучно служить в ЗСУ, получать зарплату, и при этом тебе еще помогают волонтеры. Это же так скучно. А у нас у вас интересно, только... приедут волонтеры, не приедут, пустит их командир к нам привезти что-то, или не пустит, или будут обстрелы. Але, так, вам так само допомагают волонтеры, але плюс вы еще не отримуете добровольча армия, не допомогают. Нам не так же все-таки помогают, как ЗСУ, нам помогают с более, я считаю, с более дорогим сердцем, потому что я видел наших волонтеров, я считаю, что так, как нас любят, по крайней мере, меня любят волонтеры, меня не любит никто. Тому я їм дуже сильно благодарю. Ну, це дорогого коштує, але насправді волонтери допомагають, і але фінансування державного добровольчої армії немає. Ні, абсолютно. За що ж тоді живете? Невже, і сім'ї утримуєте, хто має? Існування нашого підрозділу якраз і є підтвердженням того українського самоактивації українського народу, то, що український народ не опустив руки, продовжує допомагати, продовжує приїжджати на передову, привозити від продуктів до одягу, до засобів спостереження, рації і все решта. Все маємо від українського народу. Тому низький уклін нашому народу, і за нього ми будемо стояти до останнього. А государство теж не дає себе забути і напоминає о своєму, звісно ж, вниманні к нам. От, наприклад, недавно добровольця віддали на смерть, на заклання, в жертву вражескому демону віддали. От імені України, кстати. Так що государство не дає нам забути, що воно пильно стежить за нами. Насправді, у тієї підтримки від людей от вистачає для того, щоб оту місію виконувати, яка у вас є, і зброя, насправді, теж задоволення не з дешевих. Сповна хватає підтримки, любові, молитв.
Дякуємо людям, які допомагають. Ми завжди вдячні. Будемо виконувати свій обов'язок, бо рахуємо, що не потрібно якоїсь офіційної бумажки для того, щоб захищати свою землю. Ми діємо в рамках закону, разом з співпраці зі Збройними силами України. І за свою землю ми готові стояти до кінця, ще раз наголошую. Нас вибору немає, на відміну від російських окупантів, які прийшли на нашу територію. Оцей момент стосовно того, що ви дієте разом зі Збройними силами, чи завжди вдається у ці точки дотику погоджувати, і щоб все було без конфліктів? Командири, які на місцях, скажімо так, бойові командири, які ходять по землі, одні і ті ж, що ми, вони прекрасно розуміють ціну кожного нашого хлопця. Його колосальний досвід, який в конфлікті з 14-го року, бо армія має змогу ротуватись, вони міняються, а ми залишаємось постійно на тих же позиціях. Зокрема, 8-й батальйон – це і Приморський напрямок, так званий, відрізок фронту Гранітне – Широкине. Тому наші хлопці навпаки стають такими людьми, які колосально підсилюють армію. Ну, це не секрет ні для одного командира. Може, вони не всі можуть про це говорити. На жаль, чомусь парадокс в нашій країні такий. І, пані Анастасія, в цей час ви найбільше уваги приділяєте все ж таки громадській своїй роботі чи творчій роботі? Чи як ви це суміщуєте? Зараз ми вже до кінця місяця, у нас відбудеться прем'єра нового відео і нової пісні саме той. Потім ми вже працюємо над піснею «Вимагаю змін». Тому творче життя в мене продовжується. Я записую україномовний альбом і все це я вмію об'єднувати. Тому що вистачає часу мені навіть і в дорозі писати пісні, і допомагати бійцям і людям, які потребують цього. А у себе в Фейсбук на вашій сторінці ви анонсували якесь найліричніше відео за 11 років. Натхнення де почерпнули для найліричнішого? Я рік шукала актора, який би підходив під цю роль, тому що це дуже цікава буде історія. Вона більш така фільмова. І я не можу сказати, що знімання було складне, окрім того, що треба було купатися в морі зараз, а вже дуже холодно. Але надихнув актор і мій друг, і ваш колега. Ви дізнаєтесь потім, хто це. Я так чекала, що ви зараз розкриєте, бо скажете, що він ліворуч від вас сидить. Ні. Ні. Будемо чекати. Тому, так, очікуємо в скорому часі прем'єру нашого нового відео та пісні. І відколи замість АТО, операція об'єднаних сил, от що змінилося для добровольчої армії і яка її роль в операції об'єднаних сил? Ну, візуально не помінялось абсолютно нічого, але знаєте, що прийнятий закон, який про озброєння цивільних людей у військовій формі, він якраз стосується людей-добровольців. Наша держава ніяк не може змиритися, якось узаконити це, якось дати якогось куратора від Збройних сил. Вони всіляко стараються нас забрати з фронту, не питаючись хлопців, які з нами стоять зі Збройних сил, чи їм потрібна ця допомога, чи не потрібна ця допомога. Ну, просто ускладнюють нам життя, наша ж країна. Ну, от. Візуально абсолютно нічого не помінялося по війні. Абсолютно. Як АТО була війна, так і ООС теж війна. Я розумію, що ви з одного батальйону, пане Анатолію, але, можливо, у вас якісь інші відчуття з'явилися з цією зміною АТО на ООС? Я сижу на окопі в ООС. Я взагалі не люблю вот эти вот аббревіатури. Це не з нашого язика. Все эти аббревиатуры – это семитические лингвистические построения с Горано, Облано и АТО. Есть война, гибнут люди от рук врага, значит, это война, это же так понятно. Поэтому все вот эти вот… Я не замечаю разницы, потому что наш состав, состав УДА, вот ребята, с которыми я
в одних только окопах больше 7 месяцев проторчал безвылазно. Это одни и те же люди, они там, это ВСУ у нас в гостях, они ротируются через каждые 2 месяца. А мы там, мы копаем, стріляємо, копаємо, стріляємо. Як копали, так і стріляли, так і робите. І маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, доброго вечора. Я не хочу ставити ніяких запитань, тому що запитань насправді дуже багато до тих подій, які відбуваються в нашій країні. Я хочу просто від щирого серця подякувати отаким людям, які сьогодні знаходяться у вас в студії, за те, що вони такі є в нашій країні, і за те, що вони насправді борються за наш мир, за наш спокій, ну, за те, що ми можемо спокійно жити, виховувати своїх дітей. Я від щирого серця дуже дякую таким людям. Хай вас Бог береже, всього найкращого. Дякуємо вам. І вже час приділити увагу Фейсбуку. Під анонсом нашого ефіру глядачі поставили питання. Так, запитання від Катерини Рудої. Пане Анатолію, ви дуже талановитий та креативний актор. Чи не думаєте ви, що могли б принести більше користі, якби знімалися в українському патріотичному кіно, ніж участь в АТО? Видите ли, нельзя одними і тими же руками аплодировать безграмотним, бездарним КВНщикам, которые не получили ни систематического инженерного образования, которое получил я, ни школы от действительно толковых педагогов и актеров, всеми признанных. Нельзя этими же руками аплодировать и им, и мне. Все-таки есть какая-то гордость, которая мне не позволит выйти на сцену, пока на сцене творится вот это скоморошетничество, вот этот парад патологий, где набирают каких-то уродцев, и они разыгрывают старые анекдоты на новый лад. Это все с кривляниями, это все, у них уже давным-давно нет этого юношеского обаяния студенческого. Это уже давным-давно старые, зачастую достаточно больные люди, никак не выросшие за всю свою жизнь. Они получают сумасшедшее финансирование от государства на производство своих дрянных фильмов, не имея при этом образования, подчеркиваю. И, ну да, они иной раз могут за 10, за 15 лет выделить из 100 миллионов ежегодно, выделяемых их там им бюджетно только с одного госкино, выделить 1 миллион, который они обязательно украдут на производстве своих дрянных фильмов и подарить ВСУ. А ВСУ будет счастливо, ой, вообще. Но я замечаю, что это антиукраинская элитка, я называю это дичь-мистецтво, это не дичи-мистецтво, они как-то специально подчеркивают свое невидение Добробатов. Вот прям специально. Как-то вот они поддерживают именно ВСУ. Причем он тут же может назвать проституткой, вернее, порноактрисой свою родину, готовую принимать такие подробности, там он описывал, и это говорить за границей, по телевидению. И при этом потом приехать подарить миллион, и все скажут, что он герой. Разумело. Мне противно общаться, мне противно причислять себя к искусству, когда в искусстве там происходит такая катавасія і сатанізм. Зрозуміло. Питання від Максима Калугіна. Що і кому дала зміна назви АТО на ООС, зважаючи на те, що згідно чинного законодавства участь Збройних сил в АТО є порушенням закону? Прошу, пане Андрію. Це вже треба запитати в людей, які давали наказ Збройним силам України брати участь в АТО. І більше до юристів, хай дають оцінку цьому дійству. АТО, я ще раз говорю, треба називати речі своїми іменами. В Україні йде війна, і це правильно, що армія захищає свій народ. Як ви це не назвіть? АТО, ООС і так далі. Алла Самойленко запитує. Дуже мало знаю про добровольців, хоча загалом на емоційному рівні ними захоплююся. У мене теж питання до всіх. Чи залишилася такою ж мотивація людей, які добровільно знаходилися на Сході? Не називаю те, що там відбувається, ніяк, бо не знаю, як назвати. Чи вважаєте ви, що применшується роль добровольців у діях на Сході? Здається, що це робиться цілеспрямовано. І чи дійсно такі формування не контрольовані, бо за законом зброя має бути тільки у того, кому це дозволено? Ще раз говорю, що ми працюємо у тісній співпраці зі Збройними силами України. Доброволець, ні один доброволець, я говорю про 8-й батальйон, конкретно про наш батальйон, не втік з позиції, не перебіг на сторону ворога.
не пустив собі кулю в лоб чи побратиму в лоб. В нас є проблеми, так як і в армії, але ми їх не скриваємо, ми їх виставляємо на... Ми їх навіть сюди віті приводимо. На обговорення, ми їх вирішуємо. Відміна наших командирів, наших комбатів від армійських, при всій повазі, дуже люблю нашу армію, хочу, щоб вона була самою сильною в світі. Це, що армійський генерал приїжджає, і він хоче почути, що все добре, йому нема права сказати, що є якась проблема, що якась машина не їздить, що якась зброя не стріляє. Приїжджаючи на позиції, коли наш командир, він хоче почути, які є проблеми, для того, щоб їх вирішити. Дякую. І останнє ставлю запитання із Фейсбуку від Валентина Лосовського. Я його скорочу, тому що частина відповідь вже прозвучала. До Анатолія і Анастасії. На вашу думку, чи є пособниками режиму Путіна представники кіно- і шоу-бізнесу України, які гастролюють та заробляють в Росії? Пан, відповідь, Анастасія, я прошу. Розмажу їх зразу вже. Маш. Звісно. Кормитися з рук предателя, от як я це називаю. Неважно, в яку... В какую миску налита похлебка? Вы продаете свое первородство, вы продаете надежду ваших поколений на то, что, вот, собственно говоря, что вы люди, что вы дичим эстетств. Но на самом деле людям пофиг, в какую миску это налито. Вот, вот они, они поедут за этой миской, кому-то в глиняную, кому-то в золотую. Но они, это, понимаете, заявление «я вне политики, я...» там, занимаясь чем-то, это заявление имбецила, потому что человек занимается чем-то одним, значит, он имбецил, это медицинское определение. Политика – это множественность интересов. И нельзя, если ты действительно заинтересован в процветании своей страны, нельзя при этом поддерживать, так сказать, как это называется, культурные связи с теми, кто насилует твою маму. Нельзя. Я от Украины жду рождения младшего брата. Я очень хочу, чтобы он вырос здоровым, красивым, успешным. А они в этот момент ездят и торгуют моей мамой. Понимаете, это подло и низко, это противно. Мне жаль, что люди не понимают таких элементарных вещей, как кормиться с руки врага. И они это воспринимают как ну, нормально. Поэтому... Анастасія, ну ви буквально спочатку подій на Сході відмовилися від всіх гастролей в Росії, не раз про це заявляли. Ви як ставитесь до колег, які продовжують їздити? Неодноразово я коментувала всі події, які відбуваються. І як ми бачимо, раз на рік хтось з наших артистів обов'язково з'їздить у Росію, як це було на 9 травня, ми побачили Козловського, який співав у Росії. Зараз він ходить і приносить вибачення, але треба було думати, бо п'ятий рік війни і понад 10 тисяч загиблих. І все ж таки не розумію, чому робляться такі кроки, але я вже давно не апелюю такими словами, як колеги. Бо я не знаю, що очікувати від того або іншого артиста. Але я точно знаю що, і відповідаю за себе, за свої вчинки. І для мене наразі головне – будувати державу, ані слідкувати за тими, для кого гроші є на першому місці. Бог їм суддя, я не маю права їх судити, але воно завжди буде відгукатися не дуже гарно в їхньому житті. Дякую вам. І на завершення, сьогодні була зустріч в Ярмолинцях, а завтра ви запрошуєте хмельничан, зустрічаєтеся з ними в центрі міста. Скажіть, на який результат від цієї зустрічі розраховуєте? Попрошу кожного буквально по кілька слів. Задля чого запрошуєте і на що розраховуєте? Ми розраховуємо, тому що зараз ми разом з бійцями 8-го батальйону «Арата» створили рух, який має назву «Вимагаємо змін», де ми хочемо об'єднати волонтерів, бійців, добровольців, небайдужих громадян нашої держави для спільної побудови нашої держави. Тому що наразі зараз дуже важливе це об'єднання, розмови та разом вирішувати питання. І ми очікуємо запитань від людей і очікуємо також їхні пропозиції. Пане Анатолію, ви як думаєте, кого ви побачите? Я жду, коли проснеться гордість. Я жду, коли наконец революція... Достоинство станет революцией, достоинство. Когда в людях проснется достоинство, которое тяжело купить посулами, вечными обещаниями, вечных одних и тех же бывших комсомольцев
и этих комсомолок, которые лезут, они не могут вылезти с власти. Поэтому я жду, когда у людей проснется элементарное чувство брезгливости ко всему старому, изношенному, послухай, ты можешь хоть что-то плохо пахнущему. Все хорошее я скажу, когда в Україні, за славу Україні, будуть, понимаєш, аплодувати. Ну і 30 секунд до завершення. Прошу, пане Андрію, скажіть, де ви чекаєте завтра на зустріч з хмельничанами? І в котрій? Нам ще не повідомили деталі зустрічі, тому ми запрошуємо хмельничан. Пані Валентина обов'язково зробить заяву, зробить запрошення. Кажется, мы разговаривали, зараз. Она говорила в 10 и в 4.30. Ой, в 2.30. Перша зустріч у нас відбудеться в університеті. Зрозуміло. Ми тоді уточнимо інформацію і додатково повідомимо. Дуже дякую вам за участь, дякую за розмову. Шановні глядачі, дякую вам за увагу. Чекатиму вас завтра у цій же порі вже з новою темою. Нехай щастить.